Вони зібралися разом і рахували секунди до початку прем'єри в ефірі. Від учора на телеканалі СТБ з рекордними рейтингами стартувала костюмована драма «Кріпосна». Виявляється, багато акторів самі не бачили стрічку повністю, тож про хвилювання, очікування і післясмак їх розпитала Поліна Спасенко. У столичному барі зустріч випускників серіалу «Кріпосна». На одному знімальному майданчику більше року вони фактично жили, тож зараз мають про що згадати і про що пообійматися. Давай, йди сюди. Режисер Максим Литвинов, креативна продюсерка Тала Пристаєцька. Тут одні з небагатьох, хто бачив усі серії повністю. Втім, секретів не видають навіть своїм, тільки дякують. Мені хочеться сказати спасибо кожному із вас, тому що ви зараз поймете. До старту прем'єри лічені хвилини, а Максим Литвинов одразу ошелешує зізнанням. У мене такий маленький секрет. Перші дві серії, вони не зовсім мої. Насправді над стрічкою працювали два режисери. 48 серій поділили порівну. Перші дві знімав Фелікс Герчиков. Перед прем'єрою йому не до жартів. Мені относились к этому как мило, а действительно полноценному, историческому, костюмированному сериалу. Три, два, один! Перші кадри серіалу «19 століття. Чернігівська губернія». Більшість акторів готову стрічку бачать вперше, згадують зйомки і закулісні жарти. У тебе правая сторона лица сильная, а левая слабая. В том смысле, что если мне сыграть что-то серьезное, то поворачивайте правую сторону. А если что-то лирическое из кабинета, то левая. Так делали. Ну, когда вспоминаю, то дело. Як усе було на знімальному майданчику, розпитуємо в одного з головних красенів серіалу Олексія Яровенка. 30-градусную жару, костюм тройка, еще и пыльник, шляпа и перчатки, все это, конечно, на коне. Все це давало знати, і, звісно, було жарковато. Його герой Олексій Косач здатен на все заради кохання. У реальному житті актор заради обраниці теж зважився на серйозний крок. Переїхав із рідної Білорусі до України. Тому що у мене жена українка, і ми переїхали сюди з Мінська. Вони хвилюються і святкують, а на ранок усе, як у популярній грі «Мафія». Актори засинають і прокидаються хейтери. В українській мові кріпачка – кріпак, а російською – кріпосная. А що це кріпосна? Я так чекала цей фільм і таке розчарування. Реклама була україномовна. Чому розмовляють російською, пояснює креативна продюсерка серіалу – українською. Це північ Чернігівської губернії. Тому, якщо говорити про історичну правду, то чистого звучання української мови, такого, я, напевно, хотілося багатьом хейтерам, там не було. Але хейтери не зупиняються. І актори теж з Запорєбріка. Коли ми шукали Катю, нашу головну героїню, ми дивилися скрізь. Ми дивилися в Ізраїлі, в Швеції, скрізь. І стояла задача знайти, без різниці де, знайти дівчину, яка зможе опанувати той текст, який в нас є. Катерина Ковальчук далеко не єдина росіянка у стрічці. Одну з головних ролей грає Юлія Аух. Російська акторка відома своєю критикою Путіна та підтримкою українського режисера Олега Сенцова. Я підтримую Олега Сенцова. Я требую, щоб його голодовка немедленно була прекращена. І ми шукали саме таких людей. Людей, які зможуть донести нашу історію, розуміючи, що вона відбувається в Україні, а не десь там. Звісно, хочеться створювати українською мовою так само. Тому що, наприклад, в житті, там, в родині я спілкуюся українською мовою. Там, з сином я говорю українською мовою. Це буде інший проєкт, буде інша мова. На ранок стало відомо, прем'єра «Кріпосної» зібрала найбільшу частку перегляду серед усіх українських каналів. Та для Максима Литвинова хвилювання тільки починається. Серії його авторства ще попереду. Ось у середу, коли буде 5-6 серія, і в четвер, коли 7-8, там я буду трястись по-справжньому. Завтра о 20-й дивіться продовження костюмованої драми. Поліна Спасенко, Роман Крюков, програма «Вікна СТБ».